Росія продовжує втрачати значущу кількість бронетехніки в ході повномасштабної війни проти України. За даними видання Forbes, на початку війни Росія вивела на поле бою 2987 танків, проте протягом близько 23 місяців жорстких боїв їх втрати становлять не менше 2619 одиниць, що підтверджено незалежними аналітиками. За даними видання, зазначається, що серед знищених танків є 1725 повністю знищених, 145 пошкоджених, 205 залишених без нагляду та 544 захоплених Збройними силами України, які включають в себе моделі Т-55, Т-62, Т-72, Т-80 і Т-90. Якщо у Кремля не буде можливості заміщення втрати, то окупаційна армія заткнеться із проблемою нестачі важкої бронетехніки і посилатиме піхоту на поле бою у пішому порядку. На даний момент так звана Росія може виготовляти лише 368 танки танків на рік. Видання відзначає, що це число надто мале для ефективного протистояння великому бронетанковому корпусу України, який враховує танки старого зразка та передані партнерами танки та бронетехніку, кількість якої налічує приблизно тисячу одиниць. Важливо зауважити, що «Уралвагонзавод» на півдні Росії продовжує виробляти нові т 90 м, а також інші підприємства здійснюють ремонт та модернізацію старих танків, які багато років знаходилися на зберіганні у відстійниках. Росія може залишитися з менше ніж 2400 працездатних танків через обмежену можливість виробництва нової і модернізованої техніки, як стверджується французькою розвідувальною групою АРІ, оцінюючи, що російська промисловість виробляє лише 340 танків щорічно.